Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Спортпідсумок» щодо останніх спортивних подій. Шаблістка Ірина Щукла з Нетішина стала 16-ю в індивідуальних змаганнях із фехтування, що відбулися в рамках Всесвітньої універсіади в корейському Кванджу. Із чотирьох українок, які взяли участь у цьому турнірі, Ірина показала найкращий результат. У 1/32 фіналу спортсменка перемогла казашку Тамару Почекутову. У наступній зустрічі випередила італійку Мартіну Крісьо. Однак у 1/8 фіналу поступилася польці Марті Пуді. Ще одній нетішинській шаблістці Ользі Жовнір не вдалося вийти з попереднього туру змагань. Вона стала 48-ю. У Хмельницькому близько півсотні юних спортсменів змагалися за медалі чемпіонату України з більярдного спорту «Пул» у дисциплінах 14+1, 8-ка, 9-ка та 10-ка. Змагання тривали 5 днів, на одному з яких побувала й наша знімальна група. Спортивна підготовка та вік до 18 років – такі головні вимоги до учасників чемпіонату. Деякі з більярдистів роблять перші кроки, імена інших відомі цілому світові. Серед найтитулованіших – Віталій Пацура з Києва. Цей спорт хлопець відкрив для себе 7 років тому, а сьогодні він є вже бронзовим призером чемпіонату Європи. Секрет успіху, напевно, всі знають – це тренування, тренування і ще раз тренування. Треба тренуватися по 5 годин в день, щоб досягти хорошого успіху. Бажано кожен день. Та незважаючи на досвід, Віталій впевнений, здобути перемогу буде нелегко. До того ж, попереду на спортсмена чекає зустріч з головним суперником. Саме головний для мене конкурент – це Нікіта Роден, я вважаю так. А чому? Ми вже зустрічалися з ним на Кубку України в фіналі, і він мене обіграв. У киянина Микити Руденка перший дорослий розряд. Його девіз – прагнеш перемоги, викладайся по максимуму. Просто спокійно грай, прикладай максимум зусиль до гри і все буде. Є ким пишатися хмельничанам. Великі надії краяни покладають на кандидата у майстри спорту Олександра Гару. На тогорічному чемпіонаті України хлопець здобув 1 срібну та 3 бронзові нагороди. За перемогою прийшов і цього разу. За поруку успіху спортсмен вбачає в постійних тренуваннях. Прийомів таких немає, просто потрібно тренуватися, досягати високих цілей, я вважаю. За більярдним столом зустрінуться не лише хлопці. Одна з учасниць змагань, Любов Жигайлова з Дніпропетровська, днями здобула перемогу на чемпіонаті України з більярдного спорту «Піраміда». Тут також не хоче пасти задніх. З яким настроєм їхали на цей чемпіонат? Щоб постаратися виграти, знаю, що суперники є такі, як Даша Сиранчук, Богдана, які дуже добре грають і ставлять хорошу конкуренцію. Зазвичай зустрічі Богдани Соломки та Любові Жигайлової закінчувалися на користь останньої. Та цього разу Богдана сподівається випередити чемпіонку. Сподіваюся, що все буде добре і що золоті медалі будуть. Перемогу здобуде той, хто не буде зволікати. Пул надає перевагу швидким та впевненим у собі. Це гра динамічна, вона більш молодіжна. Особливість яка? Тобто, коли розбивають піраміду, вони закінчують партію, є таке присів з кия. Тобто, він, спортсмен підходить до стола, зразу розбив і зразу всі шари забив в лузу. Кажуть як, грають шар під шар. За підсумками змагань буде сформована національна збірна для участі в чемпіонаті Європи. З медалями додому повернулися подільські борці. На всеукраїнському турнірі зі змішаних єдиноборств ММА, що відбувся в місті Березне Рівненської області, Хмельниччину представляли троє спортсменів. Кожен із них піднявся на п'єдестал. Золоті нагороди здобули Назар Черняк і Павло Рубан. Останній переміг суперника вже в першому раунді фінального поєдинку. Бронзу виграв Володимир Панасюк. Про великі досягнення маленьких чемпіонів. Юні танцівники у стилі диско з Хмельницького посіли призові місця на міжнародному чемпіонаті у Польщі. Шестирічні артисти залишили позаду господарів змагань, спортсменів з Білорусі та Німеччини. Більше про їхні успіхи – далі. Маленьким хмельничанам Кірі Єрьоменко та Максиму Підпалько лише 6. Проте у них за плечима вже блискучий та переможний виступ у польському місті Шецин. Обидва танцівники здобули Кубок світу у категорії «Міні-кідс», а Кіра стала ще й чемпіонкою Європи у стилі диско. Взяли великі кубки, молодці дітки займались, старались, готувалися і зробили результат. Перше місце для України
було дуже досить достойно. Дуже приємно, коли грає гімн саме нашої країни, і вони, стоячи на першому місці, навіть Кіра дуже гарно співала той гімн. Всього у чемпіонаті взяли участь танцівники з 11 країн світу. Окрім України, зокрема, із Білорусі, Польщі, Росії, Німеччини та Чехії, каже тренер хмельницьких спортсменів Анна Огонь. Досить гарно виступила збірна з Білорусі, дуже багато перших місць також вони повезли до себе. Росії в фіналі не було в жодному. Тобто українці також достойно в фінали входили, всі діти з дуже великої кількості учасників. Дітки проходили тури, проходили кола, обходили велику кількість суперників. Диско вважається одним із найскладніших сучасних танцювальних напрямів. Кіра та Максим займаються лише кілька років, тренуються тричі на тиждень по 2 години і зупинятися на досягнутому не збираються. Хмельницька легкоатлетка Анастасія Колотій виступить на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, що запланований на кінець липня в Тбілісі. Серед 18 легкоатлетів у складі національної збірної дівчина є єдиною представницею від нашої області. Як Анастасія готується до змагань і чи складно було пройти відбір, дізнавалася наша знімальна група. Свою спортивну майстерність Анастасія Колотій вдосконалює чи не щодня. Перед тим, як перейти до основних вправ, розминається. Сьогодні хмельницька стрибунка тренується з особливою завзятістю, адже попереду важливий старт – Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Останнім відбором на ці змагання був чемпіонат України, що відбувся в кінці червня у Кіровограді. Задля того, щоб потрапити на чемпіонат світу, нормативу 6-10, за тим вирішувався і європейський фестиваль. На жаль, норматив я не виконала, тому була досить засмучена. Але до мене підійшов представник резерву збірної України і пояснив мені, що мене відібрали. До складу національної збірної дівчина увійшла тому, що є лідером серед українських атлетів своєї вікової групи. Я займаю перший ступінь в рейтингу по своїй віковій категорії, та безпосередньо за мною наглядав старший тренер резерву. І він бачив мої невдалі, але хороші спроби. Тому мене вирішили взяти. Значущість європейського фестивалю важко переоцінити. За словами тренера Насті Вадима Крушинського, це своєрідні юнацькі олімпійські ігри. Та не лише на участь у цих змаганнях розраховували хмельничани. Ми навіть трошки розчаровані, тому що ми розраховували на 2 серйозні міжнародні старти. Нам трошки не вистачило фарту та везіння для того, щоб виконати норматив на чемпіонат світу юнацький у Колумбії, Калі. Поки на даний час задовольняємося трошки меншими, можна сказати, амбіціями, але сподіваємося там реалізувати себе. Поки одна стрибунка готується, інша майже на старті. Ще одна вихованка Вадима Крушинського, Марина Бех, змагатиметься на молодіжному чемпіонаті Європи. Це свого роду моя основна бойова одиниця, Бех Марина. На даний час вона ось-ось вже, так сказати, на чемоданах сидить, вилітає на Талін, Естонія, де прийме участь у молодіжному чемпіонаті Європи. Також сподіваємося на гарний позитивний виступ. В принципі, все для того є. І результат по сезону, і гарна фізична форма перед стартом. «12 липня в Україні відзначають День рибалки. Рибальство є досить поширеним заняттям. Для одних це просто хобі, для інших поводити вже стало справою життя. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про спортивну риболовлю і дізнаємось, у чому полягає її особливість. До нашої студії завітали представники Федерації риболовного спорту Хмельницької області Олександр Паламар та Юрій Лукашов. Вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Федерація риболовного спорту у Хмельницькій області виникла наприкінці 2014 року. Саме так. Звідки виникла така ідея і чому її не було раніше? Ну, вона з'явилася, пішла взагалі від ентузіастів, тому як цей спорт, ну, по великому рахунку ніхто не розвиває. Це все робиться за власний рахунок, ну, за власні всі ідеї використовуються і так далі. Раніше не було, тому що не було зацікавлених людей. З'явилися такі, от як ми, і нам подібні, які спробували себе в спорті в риболовному, сподобалось. І вирішили, що потрібно просуватись в цьому напрямку. Тому як без федерації, без офіційно зареєстрованої федерації, поїхати на якісь вже
достойні змагання, ну, неможливо. Чи є вже певні здобутки молодої федерації? Деякі є, але таких вагомих, якими можна похвалитись, поки немає. Ми над цим працюємо. Скільки сьогодні людей входить до складу федерації? Приблизно чоловік 40, точно так не згадаю, не скажу. Чоловік 40 є в нас. І молодих спортсменів, і таких вже більш досвідчених, які вже побували на всеукраїнських змаганнях і тому подібне. А які головні вимоги, що необхідно мати при собі, щоб потрапити до складу федерації? Бажання. Бажання буде достатньо, я думаю. А немає різниці, чоловіки чи жінки? Ні. Будь-хто має право? Всі мають право. А якісь вікові обмеження є чи немає? Також немає. Чим більше молодих спортсменів, тим краще. Чи у всіх областях України є такі федерації? Так. Наша область остання, в якій з'явилась федерація риболовного спорту. На вашу думку, де вона, власне, риболовний спорт набув такого найбільшого розвитку? Можливо, ви вже спілкуєтесь з іншими рибалками? Де, маєте на увазі, в якій області? Так. Ну, я думаю, Вінницький. У нас по сусідству. Ми намагаємося до них рівнятися. Хлопці молодці, федерації людей багато. Вони здобули можливість проводити чемпіонат України цього року в себе, на своїй воді. Досить таки успішно провели. Було багато людей зі всієї України. Ми виступили. Ви також брали участь? Так. Да. А скільки представників від Хмельницької області? Троє. Команда з трьох чоловік складається. І як пройшов цей чемпіонат? Для когось добре, для когось не дуже. Нам є до чого, так сказати, досягати далі якісь здобутки, тому як, ну, на досвіді все построєно, можна сказати. Коли дивишся вже на досвідчених спортсменів, як вони це все роблять, ну, розумію, що є до чого ще стремитися. Чи є досвід проведення змагань зі спортивної рибалки на Хмельниччині? Так. Проводили змагання по фідеру, по фідерній ловлі, по мурмишці, по ловлі риби з льоду спортивній і також по спінінгу. Проводили перші змагання по спінінгу. Нас відвідало багато людей з багатьох областей. Були приємно здивовані. Вийшло, вийшло у нас все так, доволі непогано. Спортсмени без зауважень. Спортсмени з яких областей завітали? Чернівецька була область, Вінницька, Львівська. Хто наша була? Житомирська область мала приїхати. Так, да, було багато ще бажаючих було, але так як в нас трошки проблеми з водоймами, у нас немає певної водойми, на якій можна розмістити велику кількість людей. Тому ми поки зробили так, по мінімуму. А бажаючих було багато. Хотіли приїхати гості з Рівненської області і навіть з Одеси. А на якому водоймищі проводили змагання? Річка Південний Буг, Летичівського району, селище Новокостянтинів. І який був улов? Улов був взагалі ніякий, можна сказати. Виривали рибу там, я не знаю навіть, як це назвати. Ну, було без риби, тому що це була рання весна, риба доволі пасивна в той час. Дуже-дуже важко. Але все ж таки наші змагання дечим відмітилися. У нас один з, ну, три етапи фактично брали такою рибою, яка загалом на змаганнях не береться до уваги. Це головень. Тобто зазвичай спортсмени на змаганнях не ставлять на неї ставку і пропускають її ловлю. А у нас були от такий участок річки, на якому саме його концентрація була досить велика. Хоч і погода не сприяла цьому, але він деяким спортсменам підвищив результат. А розкажіть, що це за риба і чому зазвичай на неї не роблять ставки? Ну, тому що ця риба досить специфічна. Зазвичай вона тримається більш швидкої течії. Ну, на змаганнях в більшості випадків такі участки річки пропускаються, тобто там не розміщуються зони ловлі. Але нас так попало, так як у нас все ж таки місце було обмежене, то нас такий участок попав. І вона ловиться на дещо там специфічні приманки. Вона любить їсти якогось жучка, там, зрідка малька. Да, і взагалі риба така, да, вона дуже, досить наляклива. Дуже, тому, дуже, да, така обачна і важко спіймати, так. Але в той день, в той час вона себе проявила досить таки активно і лише в одному місті річки. Тому хто туди попав і зміг її там зловити, той піднявся дуже високо. Це також оцінили, да? Так. Вона в залік іде, але в основному її не ловлять. Ніхто не зробить на неї ставку на змаганнях, тому як її дуже тяжко зловити. Ви розповіли, їздили на змагання у Вінницю. Чи планують спортсмени вашої федерації їхати та брати участь у всеукраїнських змаганнях, міжнародних? В
всеукраїнських, так. Наразі ми плануємо, тренуємося, готуємося повністю до Кубку України, який буде проводитися цього року в Умані в найближчий час. А з міжнародних, ну, далеко нам до цього ще. На цьому треба багато працювати. Але якщо попрацюєте, то плануєте? Працюєте, можливо. Ну, там своїх багато нюансів, це вже так. Дуже все важко там. Тому як навіть цього року збірна України не поїхала на змагання, на чемпіонат світу. Чим це було? Тільки тому, що неправильно заповнили анкети. Такі організаційні моменти. Да, так. Чемпіонат світу в Британії. Там хлопці повказували, там заробітна плата 120 фунтів стерлінгів, а вони питають британці, куди ви з такими грошима зібралися їхати? Якщо там тільки переліт набагато дорожче. Їх там не цікавило, що є спонсора, які там спонсують збірну України. Ну, так от. Так. Чим спортивна рибалка відрізняється від любительської? Ну, в першу чергу тим, що в спортивній рибалці активно пропагандується ловля так звана пійма відпусти. Риба, яка спіймала, зважилась, по можливості сфотографувалася і відразу ж відпускається у свою стихію воду. Таким чином намагаються зберегти популяцію риби, якої в наших краях і так вже навіть дуже і дуже мало, можна сказати, спортивно. Ну, активність рибалки, досвід, зовсім інший підхід до спортивної рибалки. Це не просто вийшов, там, взяв удочку, сидиш і ловиш, там, чи ти сам її спіннінг. Ну, снасть має бути збалансована твоя. Ну, багато дуже нюансів, яких ти зразу і не згадаєш, але на самом ділі їх дуже багато. Ви спеціалізуєтесь на ловлі на спінінг. Розкажіть, у чому особливість такої ловлі? Ну, специфіка спінінгу сама полягає в тому, що ловлять хижу рибу. Тобто ту рибу, яка полює на інших або там харчується різними істотами. Це, в принципі, головна відмінність. І ловля на спінінг – це активна ловля. Тобто це не так, що сісти з поплавком десь в комишу собі і сидіти. А спінінгом потрібно постійно там ходити, шукати місце, тобто потрібно знайти рибу. І в який період? Практично круглий рік. А на змаганнях взагалі пішки не ходиш, коли йде тур. Там переміщаються по березі, змінюють сектори всі бігом. Все робиться надто швидко. Якщо можеш собі дозволити десь там замешкати, ще щось там сісти, перекурити на звичайній рибалці, то на змаганнях такого не допускаєш, тому що кожна хвилина на рахунку. І коли починаєш займатися спортивною рибалкою, тоді вже звичайні рибалки перетворюються в деякому роді, можна сказати, тренування. Вже не ловиш рибалку так своє задоволення, а навпаки якось намагаєшся вдосконалювати свої навички у всьому. А чи є якісь забобони у спортивній рибальці? Наскільки відомо, звичайні вони є? Це більше залежить від людини. Забобони в кожного свої. Да. Все ж таки є. Я особисто не вірю. Юрію, а ви? Я також притримуюся більше. Не вірю. Намагаюся на себе тільки покладатися в цьому. Пригадайте, як ви перейшли від любительської рибалки до спортивної? Взагалі, коли для себе обрали рибалку і зрозуміли, що вона вам подобається? Ну, рибалку я не знаю. Взагалі, я рахую, що кожному, так сказати, чоловіку рибалка має подобатися. Якщо вона не може просто не подобатися. Якщо він думає, що вона не подобається, він просто не знає про те, що вона йому подобається. Просто, може, не спробував. Я також пішов, зловив перший там свою щучку невеличку. Надзвичайно там саму бюджетну, саму звичайну снасть. Ну, сподобалось. Потім почав знайомитись, читати там багато різної літератури, в інтернеті це все моніторити. Потихеньку дійшов вже до рівня таких, можна так сказати, більш досвідчених рибаків з більш спеціалізованими делікатними снастями. Потім проводився фестиваль. Перші мої змагання вони були не рейтингами, були фестиваль. Я поїхав, спробував, це було теж в Вінниці. Ну, виступів, можна сказати, також ніяк, але сподобалось, цікаво, своя атмосфера певна. Ну, потихеньку поїхав. Знав, що хлопці організовують федерацію, зв'язався з ними, поспілкувалися, зробили напрямок спінінг, тому як в них до цього його не було. Ну, тепер займаємося. Знайшли однодумців? Так. Да. Юрію, пригадайте, як ви потрапили? Ну, приєдналися до рибалки? В спорт потрапив я, в принципі, недавно. Це почалося зі знайомства з одним із
хлопців, які також бажали зайнятися спортом, але хлопців не було бажаючих з ними подорожувати по змаганнях. І ми з ними відвідали також чемпіонат у Вінниці на тій же річці, де був чемпіонат України. Ну, і я там відносно показав непоганий результат, також з бюджетними снастями і тому подібне. Мене це захопило, мені сподобався цей азарт, коли ти бігаєш, коли ти переживаєш, хтось біля тебе спіймав, ти вже трусишся. І намагався якби досягти, тренуватися, досягти певного результату. Вже з'явилася федерація, вже можемо офіційно вступати на чемпіонаті України. Це ще більш підбадьорює. Тому пробуємо, займаємося і надалі. Чи є у вас власний рекорд? Яку рибу найбільшу спіймали? Я також сьогодні багато про Вінницю будемо говорити. Перед чемпіонатом Вінниці проводилось тренування перед день початку першого етапу. І на тренуванні за 20 хвилин до закінчення тренування в мене сталася моя завітна покльовка, результатом якої став сом на 21 кілограм. Як вам вдалося? Я сам не можу поняти, як мені це вдалося, але виважування його тривало близько півгодини. І причому, якщо аналізувати можливості моєї снасті, то фактично це було б нереально. Але мені повезло. Звичайно, з асистентами, сам би я його з води не зміг підняти. Але загалом в інтернеті є багато, мають бути відео з виважуванням, також фото і тому подібне. То поки що це саме вагомий мій трофей. І то, якби я спіймав його на простій рибалці, можливо, би дуже мало хто повірив, що я його спіймав. А так як це було на чемпіонаті Вінниці, перед чемпіонатом Вінниці, де зібралися фактично вся еліта українського спінінгу в спорті, то якби в мене доказів є багато, що це я його спіймав. Олександре, у вас є власний рекорд? Доки такого, щоб похвалитись, так от як сома, 21 кілограм, немає. А який найбільше рибка була? Кілограма 4, може. В основному риботи не важить ніхто. Так, спіймав, сфотографував, відпустив, в кращому випадку заміряв і довжину. На око кілограма 4 більше поки не ловив. Я то був настільки захоплений своїм трофеєм, що навіть дав йому ім'я Кеша. Назвали рибку. Він вас запам'ятав. Ми його, звичайно, відпустили. Так що ще колись підросте, знову сяде. Ви кажете, що рибалка не може не подобатися. Ні. А який все ж таки потрібен бути характер і чи кожен може бути риболовом? В першу чергу потрібно бути наполегливим дуже. Тому як просто прийти, закинути два рази, спробувати, не клює, розвернувся і пішов. Ні, в нас зараз такого немає, тим більше спортсменів. Риба взагалі вона в річці є, її просто потрібно вміти зловити. Доходиш до певного рівня, коли приходиш на річку, будь-яка річка, от тебе поставили, і от тут. І ти маєш знайти рибу на ній, будь-яка та риба. Чи то такий от окунь, чи то там сом може бути 21 кілограм, ти маєш щось зловити. Тому як знову ж на тих змаганнях є таке поняття, як нуль. Тобто приносиш нуль, і команда вже, можна сказати, практично тоне. З нульом дуже тяжко вже вибитись в перші рядки в таблицях. Тому намагаються спортсмени зловити будь-що, будь-якою ціною, аби щось, хоча б, щоб були хоч 1, 2, 3, 5 грам, це вже досить таки непоганий результат. В першу чергу потрібно відійти від нуля, а далі вже розбиратися. Так, і щоб вміти ловити маленьку рибу, то треба бути наполегливим, тому що якби займаючись звичайною рибалкою, може стати звичайно кожен, але здавалось би, маленьку рибу не важко спіймати. Воно навпаки, коли не клює зовсім нічого, то і ще важче, ніж на бонус потрапити. Маленька також в радість. В радість, так. Коли взагалі нічого немає, то вже не риба, то називають вже балами. Зазвичай на змаганнях, коли вже останні хвилини, залишається 2 хвилини до фінішу, то буває чути на всі 3 зони крик радості, як хтось зловив окуня на 5 грамів. Так, хто без риби перше змагання проводяться тур в 3 години. Перших 2 години без риби, а в 3-ю годину в кінці змагань зловив, будь-що зловив, завів підсак, риба обов'язково береться в підсак, щоб принести і найменше пошкодження, яке там може, від опіків від рук може і отримати пошкодження. То да, радості немає меж. Взагалі, наскільки перспективний цей спорт на Хмельниччині? Перспектива є досить велика. У нас багато риболовів, багато юних риболовів, які зацікавлені в спорті, але поки що не мають можливості їздити на змагання, тому ми будемо якось намагатися популяризувати в нас в місті, проводячи змагання недалеко виїзні. Перспектива досить велика.
Перспектива досить велика, але в першу чергу, щоб досягнути успіху, потрібно вкластися в це. Крім того, що ти втрачаєш багато сил, багато часу, це ще й досить дорого в наш час. Тому не кожен має змогу почати ловити, їздити на змагання, так як теж, знову ж таки, на змагання не поїдеш там самим звичайним спінінгом одним, от, який в тебе є і так далі. Потрібно під кожні умови свій один, ну, спеціалізований спінінг, спеціалізована катушка, та ж навіть, от, як прості риболови назвали б жилкою, той самий шнур зараз коштує там в районі 70 доларів, ота жилка. Ну, ми бажаємо вам всього найкращого, гарної риболовлі і вітаємо вас зі святом. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні гості до нашої студії завітали представники Хмельницької обласної федерації риболовного спорту Олександр Паламар та Юрій Лукашов. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить!